За доброю традицією, щороку наприкінці серпня на стадіоні «Юність» збираються фанати футболу та спортсмени-аматори. Відкрили цьогорічне свято футболісти-ветерани. У дружньому поєдинку зійшлися покровчани та спортсмени з Межівського району. На протяжении последних пяти лет уже как сложилась такая традиция, перед началом финала Кубка города мы проводим турнир среди ветеранов, среди Межевского района и города Покровска. В обох командах грають футболісти-аматори. У них різні професії, різні вподобання. Єдине, що їх об'єднує – це любов до футболу. Професії у нас практично всі сложені. Хто займався спортом з раннього дитинства, хто зараз займається і досі. Так воно все. Со всего города собрались. Тут был практически все, весь свой досуг. Определяем его. У нас есть и госслужащие, и предприниматели есть. Да, все категории слоев, все населения. Участвуем мы довольно часто в таких соревнованиях. Всегда отвлекаемся на предложение Покровска. Варто відзначити, що незважаючи на спеку, жодних поблажок гравцям організатори не давали. Футболісти грали два повних тайми по 45 хвилин. І вони виявилися досить напруженими та непередбачуваними. У першому таймі рахунок відкрив капітан покровської команди. І він приніс нашим спортсменам перемогу. За зайняте перше місце нагороджується команда ветеранів міста Покровськ. Нагороджується медалями, кубками, грамотами. І грошової нагороди 1500 гривень. Але головною подією цього дня стали фінальні ігри за Кубок Покровська з футболу. З 1 серпня 8 команд змагалися за право називатися кращою непрофесійною футбольною командою. У іграх взяли участь аматори з Покровська, Ярника та Межівського району. Всі, як один, зазначають, гра була дуже важка. Звісно, дуже серйозна команда, і в фіналі взагалі буде дуже сильна команда і принципіальний суперник. У фінальному двобої зійшлися дві дуже сильні та цілеспрямовані команди. Покровський «Спорт для всіх» та збірна спортивного клубу з міста Гірник. Сьогодні основний матч у нас – це Кубок міста Покровська, традиційний. Він вже у нас проводиться більше 20 років. І сьогодні зустрічається хороша, інтересна, амбіціозна команда з міста Гірника і наша команда «Спорт для всіх». От в цій интересной, напряженной борьбе мы сегодня выясним, кто сильнейший у нас в городе и кто получит сегодня кубок. Для гравців з Гірника фінальні ігри у День Шахтаря мають особливе значення, адже більшість їхніх гравців працюють на вугільних підприємствах регіону. У нас 95% шахтеры. И вот сегодня, видите, в такой праздник пришлось команду из-за стола практически вытягивать, чтобы они сыграли. Ну, будем надеяться, достойно выступят. Увесь свій запал та прагнення до перемоги футболістам вдалося пронести до фінального свистка арбітра. Закінчилася зустріч із результатом 2-0 на користь гостей. І кращим гравцем сезону визнали їхнього голкіпера Олександра Суворова. Тож цього року Кубок Покровська поїхав до Гірника.